Напередень вересня 1939 року Польща вже була приречена. Агресивні сусіди з Заходу і зі Сходу виношували амбітні плани. Одних цікавив життєвий простір для арійської раси, інші марили світовою революцією. Яка б з концепцій не взяла зрештою гору, Друга Річ Посполита мала щезнути зі світової мапи. Щороку 1 вересня вервечка дітлахів разом з батьками чимчикують до школи. Втім, року 1939-го заняття у польських школах не розпочалися, а громадяни цієї країни замість першого дзвінка почули артилерійську канонаду. Ще ніхто не знав, що розпочалася Друга світова війна, втім, це була саме вона. Вітаємо вас у київських історіях! Напад на Польщу розпочався з так званого Гляйвіцького інциденту. Німецька диверсійна група інсценувала напад на німецьку ж прикордонну радіостанцію, видала в ефір радіозвернення польською мовою та розкидала по об'єкту тіла попередньо вбитих в'язнів, переодягнених у польську форму. Початок війни мусив мати більш-менш достовірний привід. Втім, старт бойових дій свідчив про тривалу і ретельну підготовку до агресії. У кінці серпня Польща ще цілком собі існувала як держава. Втім, її територію на картах вже було поділено між двома новоспеченими союзниками. Третій Рейх вкупі з країною Рад розпочинали безпрецедентну криваву м'ясорубку. Але вже тоді відповідальність за неї хитрий вусатий кремлівський вождь примудрився перекласти на плечі друга Адольфа. Пакт Молотова-Ріббентропа убезпечував гітлерівців від можливого виступу Червоної армії на боці поляків. Гляйвіцький інцидент нацистська верхівка вважала достатнім аргументом, аби в німецько-польському конфлікті виставити саме Німеччину жертвою нападу. 22 серпня 1939 року на нараді військового вищого керівництва Вермахта в Берхтесгадені Гітлер оголосив про намір напасти на Польщу і на зауваження щодо можливого нападу з боку її союзників Великобританії і Франції. Він зазначив, що така вірогідність дуже мала. Як і нині, 80 років тому великі гравці європейської політики дотримувалися тактики загравання та умиротворення агресора. Нещодавня Мюнхенська змова, коли союзники фактично злили Гітлеру Чехословаччину, млява реакція на аншлюс Австрії сповнювала нацистське керівництво надією, що польське башкетування йому також пробачить. До того ж, сама Великобританія в особі її прем'єр, особі міністра іноземних справ Чемберліна постійно використовував тактику загравання, уникання союзницьких зобов'язань. Втім, на Гляйвіц ніхто не повівся. Британія з Францією не поспішали завдавати фюреру удару з Заходу, проте війну все ж оголосили. Оголошення Німеччині війни з боку британців та французів стало для Гітлера холодним душем. Від початку нацистський вождь отримував війну на два фронти, ту саму, від якої він застерігав у своїх творах. Таким чином, швидка перемога у Польщі, бліцкриг, ставала як ніколи актуальною. Власне, особливого вибору у гітлерівців і не було. Агресія проти Польщі запланована як коротка блискавична переможна кампанія, що мала тривати тижні. На більш тривалу війну Третій Рейх банально не мав тоді ресурсів. Останні дні бойових дій у Польщі Вермахт проводив в умовах помітного дефіциту боєприпасів, який не встигала компенсувати німецька воєнна промисловість. Якби британці з французами втрутилися тоді більш активно... Так, вони оголосили війну 3 вересня, але цей період отримав назву в історіографії назву «Дивна війна», і фактично бойові дії тільки поновилися аж в наступному 40-му році. Отримавши з боку союзників лише дипломатичну підтримку, Польща опинилася сам на сам з грізним, добре організованим та рішучим ворогом. Без запасу території для відступу, з оборонною доктриною 20-річної давнини, їй залишалося розраховувати лише на героїзм своїх власних вояків. Польські збройні сили, у них була така доктрина, вони слідували французькій військовій доктрині про нерозривність фронтів. Німці, коли розробляли цю операцію Вайс і Гіммлер, то вони зробили
ставку на те, щоб розчленувати польські збройні сили на трьох напрямках, хоча спланували вони спочатку з північно-західного і з південно-західного. Стрімкий наступ гітлерівців не дав змоги полякам швидко відмобілізувати резервістів та поповнити склад армії. Вермахту протистояло переважно лише польське військо мирного часу з кавалерією проти танків. Навіть просто чисельний склад армії. Чисельний склад армії. 1,5 мільйона солдат Вермахта проти мільйони армії Польщі, Республіки Польщі. І перевага і в дивізіях була 56 дивізій піхотних Німеччини проти 39 польських. Тут стало зрозуміло, що, звичайно, величезна перевага була у німців перед поляками. Питання у вождів Рейху викликала і позиція радянської сторони. Країна Рад чомусь затягувала з переходом польського кордону і не поспішала брати на себе роль агресора і втягуватися у війну з Британією та Францією. Начебто і на території претендувала, але й про репутацію дбала. Посол Німеччини в СРСР граф фон Шуленбург прямо звернувся до Молотова, особисто приїхав і сказав, коли ж Радянський Союз почне військові дії проти Польщі. Адже про це йшла мова під час переговорів Ріббентропа-Молотова. Де? В цей час, до 15 вересня, велися переговори з Японією про припинення бойових дій на Халхін-Голі. І до того ж, Сталін, мабуть, все-таки очікував і дивився, які будуть результати східного походу, нападу Німеччини на Польщу, щоб, так мовити, викинути свої козирі. За три тижні боїв ударні групи Вермахту встигли пройти крізь усю Польщу і опинитися на територіях, що, згідно з пактом, відходили Радянському Союзу. Всі наявні польські сили виявилися зв'язаними боями проти німців. Східний польський кордон залишався беззахисним. І під час польської кампанії Вермахта їхні втрати склали 66 тисяч вбитими і 36 тисяч пораненими. Водночас у поляків втрати були надзвичайно більшими. Польському послу у Москві було оголошено про війну з Польщею через припинення її існування як держави. Це було майже правдою. Відчайдушно захищатися від німців продовжували лише розрізнені підрозділи. Зазнавши несподіваного удару, поляки, втім, оборонялися за пекло. Вони не мали безкраїх просторів і холодної зими, як мав їх Радянський Союз. Від німецьких армат їх не вберігав рятівний Ла-Манш, як вберігав він британців. Тож станом на 17 вересня 1939 року Друга Річ Посполита була знекровлена і розбита. І саме тоді через її східний кордон посунули більшовицькі танки. У підручники історії цей наступ увійшов під назвою «Визвольний похід». І саме в такому світлі радянський уряд пояснив свої дії світовому співтовариству. Захист місцевого населення від нацистського гніту виглядав доволі слабким аргументом. Втім, його було сприйнято. Війни з Британією та Францією Сталін не отримав. Натомість похід військ Українського фронту виявився порівняно легкою прогулянкою, хоча мали місце і виключення. В радянські часи дуже, як приклад, ставили героїчну оборону Брестської крепості, фортеці під час нападу Німеччини на СРСР влітку 1941 року, але замовчували першу оборону Брестської крепості, фортеці в 1939 році. Восени 1939 року українцям вкотре довелося пізнати гірку долю бездержавної нації. Понад 100 тисяч українців воювали у складі польського війська, а Український фронт – вчорашній Київський особливий військовий округ. Українцям комплектувався більш ніж наполовину. Не вперше і не востаннє нашим предкам довелося стріляти один в одного. А до 22 червня 1941 року лишався ще 21 місяць. Вересень 1939 року став початком війни для мільйонів українців по обидва боки від старого радянсько-польського кордону. Коротка стрімка воєнна кампанія дозволила Сталіну приростити свою імперію новими територіями. А українцям західним, вчорашнім польським громадянам, довелося у короткі терміни пройти важкий та болісний шлях сумнівних радянських реформ, які їх брати з Великої України долали два десятиліття. Дивіться найближчої п'ятниці у київських історіях.